Ukrainian listening number 17. Jokes. Українські усмішки та жарти. Син. Є три роди. Чоловічий, жіночий і середній. Батько. І більш нічого? Син. Нічого. Батько. А рід людський? Для тебе він, значить, не існує? Наступна усмішка. Тату. Чорнило дорого коштує? Ні, дешево. А чому це тебе цікавить? Мама дуже сердиться, що я вилив чорнило на килим. Наступна усмішка. Що це сталося з моїм годинником? Треба його віддати, почистити. Не треба, мамо. Ми з Олею його сьогодні мили у ванні. Наступна. Мишко, кого б ти хотів, щоб мама знайшла? Братика чи сестричку? Конячку. Наступна усмішка. Учитель, їжа і вода служать для підтримання нашого організму. А для чого служить нам повітря? Учень, для повітроплавання. Наступне. Якого роду слово «штани»? Чоловічого. Ось як! Це ж чому? А тому, що їх носять чоловіки. Дякую за увагу!